Шановні підписнички та гості мого ютуб-каналу, всім доброго здоров'ячка, з вами, як завжди, Валерчик. І сьогодні другий день роботи над скважиною. Перший день ми вибили нову скважину, всі ви це бачили. Другий день, і все, в принципі, на другий день вона перестала працювати. Тут показую, батько додає пару рядів цегли, оскільки, щоб не затікало сюди в яму. Що я вам хочу сказати? Марно ми вибили іншу скважину, все діло було в оцьому ось насосі. Як би я не ремонтували, як би не розказували, 5 років пройшло, акватіка і так і далі, все. Він перестав працювати. Ну, я не знаю, чого так. Все міняли, все цей, все нове тут стоїть, і нічого хорошого з цього не вийшло. Поїхали на хутір, як ви всі бачили, взяли оцей мотор, може хто не бачив. Взяли цей двигун і, в принципі, поставили, все працює. Може, воно ще і скважина, ми ж цим мотором, насосом не пробували. Не пробували стару скважину. Може, воно ще і скважина? Може. Наразі стару скважину опечатали. Запломбували. І буде вона використовуватися як запасний варіант на полив огороду. Так, у нас тут гвардія. Магар. Ти прокинулась, донечка. Так, Захар тут хоче кавунчика, да? І я принесла. Сам тут різав вже, сам хазяй. Ну, я, ну відходь. Та? Тріснув. Тріснув. Я навчився різати. Красота, да? Ось, дивіться, який. Який? Підожди, підожди. Собі середину хочу. Середини собі? Так, Захар розрізав. І по старшинству зараз буду нарізати скибки кавунчика. Магарфа, ти тільки прокинулась, тобі кавунчика давай, да? Так, ми зараз трошечки посмакуємо, пізніше вімкнемось. Так, посмакували ми кавуном. Тут у дідуся цілий підряд помічників. Захар, обережно з цим відром, не поламай його. Усі тут йому допомагають. Так. Один ряд проложив. Гляди, щоб вона тут не це, не булькнула. Так, Марфа, відходить від ями. Так, Захар у нас тут. Цемент, вода, земля і я. І глина. І що буде? І пісок. Все, красимо кухню, будемо ігратися. А художник коли оту худобу є? Воно те, коли вимиєш художество своє? Хто? Ти. Те, що на стіні. Не знаєш? А хто знає? Помічник ти наш. Знаєте, кожен повинен займатися своєю справою. Я так думаю. Я йду також займатися своєю справою, ту, що напанував. Зараз показую. І от, до вашої уваги, наш невеличкий піднавіс. Я вже тут підрівняв, підчистив. Зараз завозимо сюди бут. Потрібно забутувати, затрамбувати. І наступним етапом буде заливка бетону. Будемо заливати бетон. Я думаю, щось та й буде. Так. Якось так. Я думаю, вам на оцінку. Такий буде піднавісик для прицепчика. Невеличкий. Да? Компот. Що ти, помічник? Так, ну зразу показую батькову роботу на оцінку. Така тут оцінка. Просто зробили, щоб вода туди не затікала, та й все. Красиво, акуратненько піднялося воно. Це батько мені вже років 5 казав, зроби, зроби. Кажу, зроби. Кажу так, в мене часу нема вільно, якщо є бажання, допоможи. Так що він допоміг. Дивіться, який напор. Як у молодого, як той казав, да? Так що скважина працює. Скважина працює, і я працюю. В мене робота інша. Батько доробив та поїхав десь збирати кавунчики на городі. Ну, там, качкам, ви зрозуміли, там ще залишились трішки. Фух, так, зараз показую, що ж я тут роблю. Роблю. Щось та й роблю, не сидимо на місці. Дивіться, до вашої уваги. Тут заморочився, бачите? Заморочився конкретно. Накопав тут таких
міні-фундаментів, бачите? Буде армопояс такий. Та ні, ну не знаю. На оціночку. Хочу. Хочу зробити таку собі, як вам сказати. Ну, все побачите. Бордюрчик, не бордюрчик, побачите. Все буде добре. Хіба вона не схоче. Так, заколот колотиться. Працює. Шановні, дивіться, що сьогодні ми зробили на третій день роботи. На нашому піднавісі. Дивіться. Кажу батькові, єсть електрична трамбовка. Не хоче. Все по старинці привик робити, все, ну, по-дідівськи, дідівським методом, так? Так, батько тут вирівнював площадку, я робив ось опалубку, бачите? Перед цим проварив ось тут. Що тут проварив? Думав арматуру, не став портити арматуру на цю ось. Опалубочку невеличку. Найшов старий цепок, тут він пригодиться. Як тут і був. І оцей армопояж ж виходить, палубка виходить аж трошечки туди за шифер. Наша задача сьогодні залити хоча б цей же ж опалубку цю, і все буде добре. Потім воно виставиться і будемо займатися заливкою потім оці ось підлоги. Так що, працюємо потихеньку. Далі буде. Да, Захар? Що ти хочеш сказати? Ну, так батько не хоче трамбовкою електро. Він привик руки бити. Вже все. Ну вже все, так. Вже все красиво. Зараз мішалочкою та мішаємо, колодом. Можна я включу? Ні. До електрики дітям не можна. Махай підписникам, пока і працюємо. Так, прийшов наш прораб маленький. Контролює процес заливки. Марфа, все нормально, да? Все нормально? Нормально, каже. Все окей. Як кажуть, мішалка крутиться, лавеха мутиться, да, доць? Все правильно я кажу? На стілі. І привикла ж ходить босяком. Обутий по дворі ні, тільки босяком. Як папа в дитинстві, так? Да? Отак, отак, отак. Так, перше відро пішло. Так, перше відро ми закинули. Набираємо друге. Ось помічниця з дідусем іде, бачите? Несе воду, допомагає. Нам заливати підлогу, да, догонечка? Молодець, помічниця наша. Помахай підписникам привіт, Марфа, догонечка. Помахай привіт. Пока, помахай привіт, пока хоча б, чи привіт. А вся увага на бетономішалку. І так, пророблена робота яка була сьогодні? Ушатали ми три мішки цементу, тобто було 6 заколотів. Зробили таку ось заливочку, бачите? Як красиво, все чудово. Наступним етапом, що ми тут будемо робити, знімемо опалубку і будемо заливати тут підлогу. Так що далі буде, поки тут воно виставиться, поки роботи немає, будемо займатися іншою роботою, бо в нас її дуже і дуже багато. Так що не перемикайтесь, далі буде.